Знаєте, Господь каже, хто прийде до мене, я не вижену геть. Тобто, хто приходить до Христа, той і має життя вічне. Ми сьогодні говоримо так багато про вічність, ми так багато говоримо тим, хто ще не прийшов до Ісуса Христа. Бо справді Господь прийшов спасти неправедних, а Він прийшов спасти грішних. Тобто ті, хто вже спасені, то ви предназначені і поставлені для того, щоб іншим благовістити цю добру новину, що Христос, що вмер за них. І Він настільки любить їх, що віддає себе на смерть, віддає себе на муки, на страждання, для того, щоб ти мав життя вічне, ти, хто увірував в Нього. І слава Йому! Я прочитаю ще один вірш, і ми підемо далі. Це від Йоанна, 17 розділ. Отче, молиться Ісус Христос. Подивіться, яка Його молитва. Отче, я хочу, щоб ті, кого Ти дав мені, були зі мною там, де буду я. Тепер давайте візьмемо ці слова «дав мені». Всі думають, а, це апостоли, правда? А в Слові Божому говориться набагато ширше, кого дав. Написано, що тільки через Отця Небесного, тільки через того, що Він, що притягне вас до Ісуса Христа, значить Отець Небесний і сьогодні, алілуя, робить те саме, що робив з апостолами. Він притягує нас до Ісуса Христа, щоб ми, що увірувавши, покаявшись і увірувавши, стали Його. Повністю Його. Чуєте? Дітьми. Алілуя. Чуєте? Це про вас молитва. Це і про мене молитва. О, Боже, слава тобі. Отче, я хочу, щоб ті... Дивіться, я ж веселіше почав читати, як сказав про себе. Отче, я хочу, щоб ті, кого ти дав мені. Господи, я так дякую, Отче, що ти дав мене Христові. Я думаю, кожен нехай зараз скаже про це. Отче, я дякую, що ти дав мене Христові. І ця молитва самого Ісуса, вона сьогодні йде і за мене. Алілуя. Чуєте що? Кого ти дав мені, були зі мною там, де буду я. Щоб вони могли побачити славу мою, що ти дав мені. Бо полюбив мене ще до створення світу. Отче праведний, світ не знає тебе, та я знаю тебе. І вони знають, що ти послав мене. Я відкрив їм, який ти є. Чуєте? І надалі відкриватиму, щоб та любов, якою ти полюбив мене, огорнула і їх. І щоб я і надалі жив у їхніх серцях. Скільки раз читав ці слова, Господи. Ніколи так не відкривалися, як сьогодні. Ви знаєте, коли ти шукаєш Господа, Його лиця, Він завжди тобі відкриє те, що стане для тебе откровенням. Він відкриває настільки. Вчора було відкрите, Господи, ти наша голова, а ми твоє тіло. Хіба голова не піклується своїм тілом? Дивіться, Господь нас сотворив на подобі себе, так? Тобто ми такі, як Він, вже створені. Тобто ми маємо думку, ми маємо право рішення, слово наше має силу. Чи я вирішив жити в гріху, чи я вирішив жити з Господом, чи я вирішив Ісуса Христа прийняти, чи не вирішив. Бог дає нам свободу, таку саму свободу, яку Він має. Він має лише одне, Він має слово істини. Чим ми відрізняємося від Нього? В нас так, хочеш дав слово, хочеш забрав. Як люди кажуть, це моє слово, що хочу, те й роблю. А в Бога не так. І щоб уподобитися Господу, наше слово має бути яким? Як Христос говорив. Як Христос. Як Бог говорив, Він сказав один раз, і амінь. Якщо ти приймаєш Його Слово, стань як Він, будь як Він. Бо навіть Слово Боже говорить, ми такі, ті, хто народжені згори, як Він на землі був. Тобто ми можемо робити те, що Він, ми можемо говорити так, як Він. Ми можемо людям пояснювати, як Він. Ми можемо людей кликати, куди? В Царство Боже. Бо Він сказав, ідіть і проповідуйте. Ми можемо навчати так, як Він, тому що Він сказав, ідіть і навчайте, дивіться. Що, як не Він? Ми маємо Духа Святого, як і Він.
Ми маємо силу Духа Святого, так як і Він. Ми маємо дари. Церква, тіло має дари, так як і Він. Що не так, як і Він? Що Він від нас закрив? Яке є таїнство? Про які тайни говорять люди часто? Таїнство, таїнство. І ми весь час думаємо, Бог якийсь такий таємний, невіданий, незвіданий. Та незвіданий, тому що ми не хочемо з ним познайомитися. Та якщо ви не знаєте мене, що ви можете про мене говорити? Як на Гедоту. Господь, ще раз прочитай надзвичайні вірші. Добре? Отче, це Ісус молиться за кожного з нас. Ти можеш зараз сказати, Господи, це за мене молитва. Скажи йому, Господь, це за мене молитва. Що, ти встидаєшся чи що? Це молитва за тебе чи ні? Хіба радості нема? Ану, проявіть її, візьміть її від Ісуса. Ану, візьміть її з глибини звіта, алілуя. Чуєте, Христос молиться за тебе, а ти сидиш. Ану, Ісус молиться за тебе. Що, не розумієш, чи що? Е, алілуя, алло, тук-тук. Хто на небі? Хто на місяці? Опускайся сюди. Ісус тут молиться. Отче, я хочу, щоб ті, кого ти дав мені, це ви, ті, хто прийняли Ісуса Христа, в кому Христос, Дух Христа, хто запечатаний Духом Святим, хто прийняв Духа Святого, за вас молиться сам Ісус, Господь, кого ти дав мені, як хочуть нас відділити від апостолів, як нас хочуть відділити від братів і сестер. Дивіться, скільки їх є, ті, хто хочуть поділити, розділити і не дати нам цієї молитви Христової, Божої, щоб ми пізнали, що ж Христос для нас просить в Отця. Господь, прочитай все. Отче, я хочу, щоб ті, кого ти дав мені, були зі мною, там, де я буду. Щоб вони могли побачити славу мою, що ти дав мені, бо полюбив мене ще до створення світу. Отче праведний, світ не знає тебе, та я знаю тебе і вони. І вони. Алілуя! І вони знають, що ти послав мене. Я відкрив їм. Це Ісус нам відкрив. Який ти є, і надалі відкриватиму, щоб та любов, якою ти полюбив мене, огорнула і їх, і щоб я і надалі жив, і щоб я і надалі жив у їхніх серцях. Чи живе в твоєму серці Христос? Алілуя. Чи ти носиш його в своєму серці? Алілуя. То будь як він. У всьому будь як він. І вдома, як він. І на роботі, як він. І в маршрутці, як він. І на морі, як він. І працюючи, і відпочиваючи, як він. І бачачи хворого, будь як він, поклади руки на нього. І бачачи зв'язану людину, звільни її в ім'я Ісуса Христа. І будь як він. Саме за таких він молиться. Саме за вас. Чуєте? І за наступні покоління, скільки віку цього, поки прийде він за своєю церквою. І підніме її. І ми побачимо славу Його. І ми побачимо, що не намарно ми прийняли Його за Господа. І побачимо, що Він, Господь, алілуя, що Він прийшов за кожним з нас. Амінь. Хто має слово, я благословляю вас сказати. Дух Святий може вас побуджувати навіть свідоцтво дати те, що ви давали. Чому? Можливо, хтось сидить той, тут той, хто потребує цього. Можливо, будуть дивитися ті, хто потребує цього. Свідоцтво має велику силу. Якщо ви маєте слово, слово Боже, говоріть. Говоріть церкві, говоріть людям.
благословенний день. Христос, Він забрав наші хвороби, немочі, болезні. Ми беремо як тіло. А кров беремо, причащаємо. Наші гріхи просимо вчорашні, нинішні і будучі. Алілуя. Наскільки це важливо, наскільки це знати. І брат говорив за любов. Каже, подивіться, яку любов дав Отець нам. У нас є любов Божа. Каже, подивіться, яку вона, що ми діти Божі. Але світ нас не знає, бо не пізнав його. Не пізнав його. Каже, улюблені, знаємо, що ми є діти Божі, але ще не виявилося, чи ми будемо. Ну, знаємо, як ви з'явиться, будемо подібні і будемо бачити, як він. Алілуя! Амінь. Алілуя! Слава Господу! Дякую вам! Алілуя! У мене тяжка хвороба. Вчора молилися за мене, мені сьогодні краще. Я краще стаю на ногу, а там, де в мене пухлина, її наче взяли в кулак. От. Але в мене сьогодні в мене не було. Ну, доти рано я встала, бо я на траві, на обезболюючих вже останнім часом. Але в мене тут на руці так, була така от тут кісточка, і в мене тут кісточка. От. Так що всередині те, що я не бачу, а я сижу, вона мене боліла. І я так рукою провожу, нема. В мене чоловік отут рядом невіруючий. Кажу, пробуй. Був невіруючий. Я йому кажу, пробуй. А він мені так тихенько на вухо каже, нема. Бо я ж йому кажу, в мене болить. Він каже, то ти, може, колись не пам'ятаєш, ударилася, і тут кісточка почала рости. Каже, нема. Так що, слава Богу. Може, там і всередині вже нічого нема. Це вона так за вас переживає. А ви вірите, я знаю, бачу по очам, що ваше серце з Богом. Алілуя. Ну, ці жінки. Які... Але не болить, алілуя. Нема кістки. Значить, всього решту нема. В чому благодать наша, Господа? Алілуя. Слава Господу! Хотіла подякувати Богу передусім за те, що вийшов той ролик, в якому я і Володя, і хлопці нам допомагали, і брат Михайло, і сестра Надя, що люди просто можуть чути ту істину про руйнування проклять. І бачимо, що дійсно люди цікавляться якось тою темою. Ось, і дякую Господу, що він це все організовує. І я просто маю надію на нього, що дійсно те, що потрібно буде, і ми будемо докладатися до того разом, хто сюди приходить, щоб далі знімати подібні ролики і це все, щоб люди просто могли бачити. І хочу сказати, що в мене цей тиждень був такий насичений. Не знаю, Господь дає мені просто людей. Це була людина духовного сану, монашого. І мені треба було їй дещо сказати, ну, просто подіть. Це було пов'язано з моєю дитиною, яку вона готує, власне, ця людина до сповіді. І я просто, ну, якби сказала, що, ну, така підготовка нам не зовсім має такий погляд, як в нас. Ось, і вже хотіла йти, але тут, знаєте, відчула таке, що я мушу сказати цій людині про благодать. І знаєте, от вона вже пішла, а я думаю, Господи, якщо я того не скажу, ну, чи та людина ще знає про це? І я просто доганяю ту сестру і кажу, сестра Ольга, мені треба з вами поговорити. І ми наступні, ну, хвилин 20 говорили просто про Ісуса Христа, про чудеса і знамена. І, ну, сестра Ольга, вона багато служить для дітей, вона читає їм Євангелію. І, ну, це людина, яка взагалі багато років присвятила служінню Богу насправді. Ось. Але, ну, чому, як в нас була бесіда, в якому контексті? Тобто, я говорю, ви знаєте, ну, вивчати Старий Завіт дитині, звичайно, що потрібно буде, але тільки з погляду благодаті Христа, не інакше. А вона каже, ну, ви розумієте, і старий, і новий заповідь дійсний, і книги пророків, і от чому ви вважаєте, що воно не дійсне? Я кажу, ну, я вважаю, що це має вагоме значення,
І на той час, коли це все відбувалося, і зараз ми можемо просто через старий заповіт пізнавати Бога, Його істини, як Він діяв. Але для нас, новозавітніх, вже те, що звіщали апостоли, і ту благодать, через яку вони робили ті всі чудеса і знамена, власне, це нам приготував Христос. І цю дорогу, і коли ми, розуміючи, що ми є храм Святого Духа, що в нас... що ми можемо в прославі Бога, в Його благодаті вже читати і цей старий завіт і розуміти це все, то це є зовсім інший погляд, ну, він відрізняється від вашого. І я так ще просила Бога під час того, як я говорила, просто щоб це було в любові максимально сказано, щоб та людина правильно зрозуміла це все. І кажу, ви знаєте, от якщо людина... іде після покаяння, прямує до тої благодаті, до Царства Божого, то в неї дійсно будуть і чудеса, і знамена, які Бог показує. І потім каже, ви знаєте, Господь мене зцілив, і це чудо від Ісуса Христа. А сестра Ольга каже, ну ви знаєте, це дуже підозріло, що якісь чудеса можуть бути, і це все, і рукопокладання, а ви, напевно, протестант. Я кажу, ну а чому ви мене до протестанта якби відносите? Кажу, чудеса і знамена, вони просто супроводжують людину, яка несе істину, істину Євангелії. Ну, ви знаєте, сатана теж може різні чудеса показувати через рукопокладання, і на це не треба звертати увагу. Я кажу, ви знаєте, я не шукала тих чудес. Тобто, якщо людина шукає Царства Божого, то все решта додається, амінь, кажу. І ті чудеса просто додаються до того царства, якщо людина його шукає. Ну, але ж ви знаєте, щоб оце говорити, що ви говорите людям, то треба пройти велику дорогу. Ви ж так само шукали, і ви ж ходили до церкви, і я знаю, що ви і хресні дороги проходили. Я кажу, так, звісно, були і хресні дороги, і вервиці, і 15 років шукання по різних церквах. Але кажу, ви знаєте, я просто не хочу, щоб моя дитина шукала стільки часу, скільки амінь, я. Амінь. А сестра Ольга говорить, ну ви розумієте, щоб то все так знати, як ви, то треба той шлях все рівно пройти. І то, якщо людині просто сказати, то вона може і не зрозуміти. А я кажу, ви знаєте, людині треба говорити правду і говорити зразу. Коли амінь, дитина росте, вона має право від Бога знати, що їй дає Господь, а дає Він їй благодать. І вона каже, ну так, ваші слова, так, я розумію, що ви це все знаєте, але ви знаєте, в нас тут от ті діти, що вчаться, і батьки, їм ще до того дуже далеко. І в кінці вона каже, я бажаю вам, нехай буде по вашій вірі. Аллилуйя. Я кажу, сестра Ольга, дякую. Я би дуже хотіла, щоб та правда, яка є відкрита Господом для людей, щоб вона доносилася і до дітей, і до тих людей, з якими ви стикаєтеся. І так ми з нею попрощалися. І я просто молилася Богу і молюся, нехай відкриє цій людині, яка стільки часу присвячує навчанню по Євангелії, ту повноту Євангелії, ту любов Бога, ту благодать, що нехай її проповідь буде дійсно в силі Духа Святого. Тому що був ще такий нюанс під час тої розмови, що вона каже, от ви знаєте, я стільки разів ходжу на сповіді, а ще якісь відголоски гріха можуть бути в мене в голові. І я кажу, ви знаєте, сестра Ольга, ну, але в мене їх немає. Тобто я кажу, якщо проповідь в істині, і якщо людина покаялася згідно нового заповіту, та як от, ну, покаялася, народилася згори, і просто, ну, якби проповідує в істині, то вже старий чоловік якби може підкрадатися, але воно не буде мати ніякої дії, ніякої сили. І вона каже, що тоді говорила, ну вам це якось може так здається, але насправді ще може таке бути. Я кажу, ну зрозумійте мене правильно, мої слова, що
той, хто прямує, то в того вже то все, воно не має на нього дії. Амінь. Ось, так що нехай Господь її відкриє, ту повноту любові, так, Євангелії і істини. І ще хотіла сказати, оце була розмова з сестрою Ольгою, а вчора на кухні просто готую зранку, і чоловік заходить, каже, в нас гості. Я дивлюся, а це свідки Єгови. А це наші сусіди. І ви знаєте, якщо б рік назад ми, напевно, би, ну, просто з ними вічливо попрощалися прямо перед входом в оселю, то цього, то цей раз ми вже їх, якби, ну, думаємо, поговоримо про Ісуса Христа. Ну, запросили їх на чай. І, знаєте, одна жінка прийшла з чоловіком, і якраз ця жінка, наша сусідка, вона так була зорієнтована більше викласти свої істини, розказати про їхнє вчення, все, вони прийшли з Євангелією. І що мене насторожило, тобто вони слухали, вони казали, що вони ходять, проповідують, тому що так написано. Ну, я кажу, справді так написано, тому що Господь говорить, що ви царське священство, хто увірував, щоб звіщати чесноти того, хто покликаний від темряви до дивного світла. І кажу, те, що ви проповідуєте, це добре. Ось, але далі, як пішла розмова, тобто я зрозуміла, що вони не приймають істин те, що Христос є в них. Вони не вважають, що Ісус Христос є Бог, тому що вони кажуть, ну як, син і отець не можуть бути рівні. Тобто син завжди нижчий від отця. Де я ніколи такого не зустрічала. І якщо людина має дитину, навіть батько, невже він влади своєму сину не дасть такої самої? І це ж явно видно, що Господь сказав, що всіх ворогів покладу під ніжком біля ніг Ісуса Христа. І кожне коліно преклониться перед Ісусом. І то, що просто Господь себе у вигляді, ну, якби свого сина послав на землю і дав йому облік людський, то це і означає те, що вся повнота влади в Ісуса Христа. І якби, коли вони ще, ми ще зачитали з чоловіком, там така цитата була з Нового Заповіту, що хто перебуває в любові, перебуває в Бозі, і Бог перебуває в ньому. А вони кажуть, а ви буквально це сприймаєте, що Бог у вас перебуває? Я кажу, ну а якщо так написано, то як ми можемо це сприймати не так? І тобто от те, що Христос є в нас, і я зрозуміла, що вони проповідують про царство, не приймаючи Христа в собі. Що це виглядає дуже дивно. Вони беруть просто книгу об'явлення, там є такий розділ, що нам треба очікувати, що Господь прийде, зробить рай на землі, і якби і просто звіщати цю новину. Але ж я кажу, що Господь вже все зробив, Він вже сина свого послав на хрест, і ми можемо тою силою і владою користуватися. І я зрозуміла, що вони так... Ну, якби не зовсім розуміють, про що я говорю. Хоча от Євангелію носять і все вичитують. І ще вони постійно говорили про гріхи, про те, що в книзі Буття було написано, що людина важкою працею буде здобувати собі на життя, що Адам же ж згрішив, і він, Бог його відлучив якби від раю. І питаються мене, а чому ж Бог відлучив Адама і Єву? А я якраз це питання пані Надя висвітлювала в своїх проповідях. І я кажу, зовсім не тому, що він не любив, а тому, що він настільки любив, що він не хотів, щоб його діти перебували в гріху вічно, скуштувавши з дерева життя. Ось, і мужчина так явно слухав зацікавлено. І я кажу, ви розумієте, щоб проповідувати царство, треба і прийняти того Бога, і все. А потім вони постійно з тим старим заповітом, а чоловік потім включився і почав читати, що старий заповіт, він не дійсний. І каже, хто під законом, той під прокляттям. І каже, ви розумієте, ми не хочемо читати, ходити, проповідувати старий заповіт і знаходитися під прокляттям, яке написав апостол Павло. І я просто дивлюся, що це вже їх почало в якесь замішательство приводити. І так, знаєте, і ще одне, брати з книги об'явлення якийсь єдиний абзац,
не вивчаючи, що інші апостоли сказали про царство, не об'єднуючи то все якби в єдину картину, дуже легко помилитися. Тому що, я кажу, ви розумієте, що царство Боже, воно є і на небі, звичайно, царство небесне, але і всередині нас, якщо є ми храм Духа Святого. І кажу, є ж інші цитати, які вказують на те, що царство Боже приходить непомітним чином і є всередині нас. Я кажу, ну, як ви хочете чекати Бога, не розуміючи, що вас всередині уже це царство є, і ви можете ним користуватися. Якби, ну, і потім вийшло так, що вони вже в кінці слухали нас. Слухали нас. Ну, і потім я їм дала візиточку християнських зустрічей, і на тому ми попрощались. Амінь, так. Тому вони нас спробували, кажуть, приходьте до нас, кажу, давайте краще живу віру подивитися, як люди, бо вони не признають оцих зцілень. Так, і зцілень теж чомусь не признають, тобто, хоча написано про віруючих. Потім виявилося, що в них якісь свої Євангелії, в яких нема, повикидувані оці речі, вони кажуть, що це все доповнення і воно не суттєве. Тобто, розумієте, що, що по суті одні з найважливіших речей підсовується під виглядом, що це не суттєво, і викидається, просто робиться якісь свої Євангелії з видраними, ну, такими з контексту речами, що Господь вигнав з одного боку Адама і Єву з раю, а з другого боку нам треба сидіти чекати, бо Бог десь там. Ну, тобто, і все. Ну, от, але просто свідчення, коли люди зціляються тільки по вірі. І навіть той факт, коли грішник, який висів біля Ісуса Христа за хвилини до смерті, покаявся, йому Господь сказав, що вже будеш сьогодні зі мною. Тобто вони вже показують те, що людина може це царство і здобути, і вона не може його заслужити ніяк, бо той грішник, який висів біля Христа, ну явно не міг заслужити цього, чи там згадати там 7 тайн, 20 ще якихось обрядів, чи ще чогось. Тобто як там в католицьких, чи в якихось там трактатах прописано. І ще такий момент, я от питав, мені завжди було цікаво, і от вчорашній день показав відповідь, Бог дає відповідь на питання, які ти шукаєш. Тобто мені було цікаво, от Христос сказав, що ми маємо бути як діти. Ну, і з одного боку, ну, принаймні, я це так розумів, бачив, що от в тій простоті, а з другого боку розумів, що щось не, ну, не до кінця я це розумію. І вчора мені відкрилося, що бути як діти – це не тільки бути от такими веселими чи ну, легковажними, так? А це оця іскра, яка дозволяє нам вірити в чудеса. Діти вірять в чудеса. Діти вірять, в що би їм не сказали, в зубну фею, в Мікі Мауса, не знаю, там, в Миколая, ще щось. Тобто все, що ми їм нав'язуємо, діти вірять, вони не починають шукати 20 трактатів, де це написано. Ой, а ні, мені здається, то неправда, бо нас там вчили по-інакшому. Діти це приймають на віру. І тобто, якщо ми правильно дітям це даємо замість Мікі Мауса Христа, і вони вже знають, як, яка в них сила є. І вони вже задають, я це бачу по своїх дітях. Вони приходять і кажуть, тата, чого нам це говорять? Це ж неправда. І я розумію, що вони праві про цю от грішну натуру нашу і все. І от оце бути як діти, це дійсно бути, мати оту віру в ті чудеса і прийняти Христа без ніяких оцих догм і отого старих загрузок, які просто не дають людям вийти з отих конфесій і дійсно пізнати істину і цю дійсно благодать і чудеса, які описані і які є тут на землі. Нам не треба десь знати, що десь там після смерті, ну, тобто, звичайно, що життя духовне існує і після смерті, але ми вже його тут маємо. Духовний світ реальний, і ми тут маємо живе спілкування з Богом, ми чуємо його голос. Так, і ми робимо діла тут, тому що, як вони кажуть, а що нам тоді тут робити, якщо ми вже все пізнали? Та навпаки, як ти тільки пізнаєш Бога, робота стільки та темрява, ну, наступає на інших людей, і ти маєш дійсно можливість з Богом, крім того, що самому отримувати цю благодать, жити в ній, ще й спасати інших людей, іншим людям проповідувати, нести істину, нести, робити ці добрі діла. Тобто це настільки радість появляється в житті, що то дійсно немає, ну, місця для смутку і горя. Тобто ти маєш жити цією радістю і дійсно приймати ті чудеса і славити Господа. Дякую. Амінь. Амінь. Я хочу розказати, ми можемо багато входити в спілкування, багато є тих різниць між свідками Єгова і будь-якою іншою релігією. Ну, я хочу вам сказати просто, щоб як зосередитися в істині, щоб ви трималися того, бо це є основа з основ. Як спілкуватися, якщо у вас будуть такі зустрічі. Є одна дорога. Ісус. Я дорога і правда і життя. Ісус. Дорога і правда і життя. До Отця
Немає іншої дороги. Є одна дорога. Ісус. Якщо ти став кудись на будучи, кудись на Бога тільки Отця, ти не попадеш до Отця тільки через Ісуса. Так написано. Ісус – дорога і правда і життя. Тому будь-яка інша релігія того не має. Вони викидають саме оцю основу. Ісус вони викидають. А прийти до Отця не прийдете. Які би добрі діла, які би ми любовні, що би ми тільки не робили, не прийдете. Нема, не існує. Тому, як ви спілкуєтесь з кимось, зосередьте їхню увагу на цьому. Бо написано, я, Ісус, каже, це його слова, дорога і правда і життя. Хочете попасти до Отця? Через Ісуса. Хочете знати правду? Ісус – правда. Хочете мати життя? Життя вічне? Ісус. Нема інакшого. І це коротко, чітко і ясно. Хай вони про це думають. Закладіть їм це. Закладіть. Бо відмінностей багато. Можна з ними вести бесіди. Но закладіть саме це. Будь-хто буде. Буде у вас мусульманин на дорозі, хто би не був на дорозі. Закладіть оцю істину їм. Хай вона їм звучить, а це є істина дуже сильна, і вона в якусь хвилину, Дух Святий, а він з нами, він тут, і він з ними, і біля них теж, він їм нагадає це. Він їм нагадає. І знаємо багато свідчень, як небезпеки були різні, і мусульман, і вони, Ісус, вони чули це. І вони прикликали, і він приходить з такими чудесами, вони переживають і каються. Тому вкладаймо саме цю істину їм. Амінь. Але я хочу сказати, що я просто побачив сьогодні в Михайлові, в Наталі, це справді воїни Христові. І вони просто розчимхнули неправдиву віру, ту неправду, яку несуть, будемо казати, часто люди, які справді. Ми не бачимо, щоб ті ж свідки Єгови щось там когось хотіли побити, когось зламати, когось там, ну, вони насаждають своє слово. Це слово називається кукіль. Воно подібне до слова Божого. Воно дуже наближене. В більшості вони починають свою розмову. Хто старший, отець чи син? Показуючи на нас, наприклад, на кожний з нас, хто має сина, той розуміє, хто старший. Вони говорять по рокам. Як можна у вічності взагалі по рукам рахувати? Перше. Ви пам'ятаєте ще одне... Я говорив, да, колись. Ви пам'ятаєте таке слово, що Господь сказав, я прийду з Отцем, і ми закладемо в вас оселю. Це то, що ви сказали, це я б навіть, я думаю, що я навіть, що може, і всього не сказав би. Просто, Наталя, ти просто ростеш, слава Господу. Але я комусь, може, це треба. І, знаєте, отець і син закладуть нас оселю. Ісус Христос сказав, хто бачив мене, бачив Отця. Ну, щось воно перечить тому, що єговісти говорять. Хто бачив мене, бачив Отця. Я як отець, отець в мені, я в Отці. Ну, добре, якщо ви не вірите, що в мені Христос, і ви не розумієте, що в мені Бог, то в кінці кінців зрозумієте, Христос в Отці, отець в Христі. Як це можна пояснити тоді? От. Він закладе в мені оселю. До речі, він в мені заклав оселю. А ви знаєте, що Бог любить більше? Каву чи чай? Капучино? Він любить те, на що ви його запросите. Алілуя. Тому, справді, він в нас. Він знає наші смаки. Йому подобається те, що ми любимо. Чому? А хіба вам не подобається, що діти ваші люблять? Да, інколи там хочемо якусь воду не ту, що вони вип'ять. Але ми самі допиваємо її, і нам теж вона подобається. Добре, хто має слово, хто має свідоцтво. Хочу засвідчити, за цей тиждень зустрічався з людиною, яка зі мною працює, входить в Євангельську церкву, і вона розказує мені сон, і вона тільки почала говорити, а так як минула субота у нас була присвячена науці про пророцтво, і я, Бог зразу торкнувся і каже, ну, що зараз ти зрозумієш. То цей сон в неї дійсно був пророчий, і я зараз розкажу вам,
що саме їй снилось. Тобто вона йшла нагору серед лісу, темно. Йшла, довго йшла, і потім темний ліс, темно все кругом, але вона піднімалась через цю всю гущавину вгору. І тут вона якось зривається з цієї гори і падає вниз на дорогу і падає в воду по щиколотки. Тобто, каже, як там вода появилася на дорозі, незрозуміло. І потім на стоні цього, каже, щось стається, і я починаю падати навзнак, назад, так? Я обертаюся і злякалася. Думаю, що ж ти злякалася? Знаєте, що саме? Ну, це дивно, але вона сказала, що я злякалася, наскільки ця вода була чиста. Тобто, наскільки вона, чистота води її просто злякала. Я кажу, ну, Господь, кажу, це ж просто до тебе. Тобто, він тобі показує минуле, теперішнє і майбутнє. Тобто, йдучи вгору, це закон. Закон. Потім ти доторкнулася до благодаті, але ти повинна, що повністю нирнути в цю благодать. І я хочу ще засвідчити, бо так як в мене минулого тижня жінка прийняла покаяння, тобто і дехто підходить і питається, як, ну, чи є зміни. Знаєте, я завжди, коли людина виходить на покаяння, завжди стоїть питання. Тому що всередину людини ти не побачиш, не зайдеш, тому що тільки Господь і ця людина може бачити, як воно дійсно все відбувається. І коли сьогодні сестра до мене підійшла і питалася, знаєте, я сказав слово, і потім Господь відкрив мені, що саме я сказав. Тому що в слові саме так написано. Тобто кардинальний змін, тобто ми зразу хочемо, знаєте, що людина приймає рішення, і зразу все відбувається, все міняється. Звичайно, що в духовному світі так і стається. Але проявляється воно трошки по-інакшому. І коли людину, яку ти знаєш вже стільки років, яка постійно біля тебе, зміни є, але як саме? Тобто, знаєте, от це як блискавка. От дійсно, от стає якась ситуація, яку взагалі побачити і зрозуміти, і зафіксувати її неможливо. Як зафіксувати блискавку на раз? Її неможливо злапати майже. Але це є. Тобто, Бог це робить. Чуєте? Тобто, якщо ми навіть будемо старатися самі силувати себе, звичайно, що ми потім будемо прикладати зусилля. Але сам процес, сам початок, це тільки Бог робить. І оці, це не одна блискавка, це раз, два, три, і це тільки початок. І я дякую Господу, тому що це тільки Він може. І це написано в слові, що якщо ви побачите, що я там прийшов чи там, каже, не вірте, тому що я буду як блискавка. Це Господь нагадав мені. Слава Йому. Слава Йому. Слава Йому. Прекрасний день. Я радуюся, бо знаєте, я не пам'ятаю, хто вчора розповідав за людей, які є там в одній якійсь церков. І вона, і та людина розказувала, що там всі здорові. Думаю, Господи Боже мій. Я пам'ятаю, як перший раз дав Бог мені на всю аудиторію, на всю церкву, на всіх людей, тому що церква – це є люди, на все тіло сказати – хто сюди приходить, всі будуть здорові. І ви знаєте, я бачу багато тут людей, ну, хто приїхав до нас сьогодні або в гості, або прийшов перший раз, можливо. Але ті, хто приходять, справді, в них навіть якісь дрібниці ще, якісь залишки там десь їх залишалися, все пішло. Вони навчилися бути переможцями. Вони перемагають не тільки гріх, вони перемагають і хвороби. Хвороби не тільки в собі, а в людях інших, являючи силу Бога. І це радує мене, бо в більшості це люди, які не тільки прийняли водне хрещення після того, як увірували, а це люди, які і прийняли і духовне хрещення, і вони хрещення Духом Святим. І знання приходить до нас від помазання, від Ісуса, від помазаника Божого. Це Ісус, і Він нас вчить, через Духа Святого вчить. І я пам'ятаю, як нас декілька людей просто
з такою, знаєте, ну, навіть не знаю, як рвіння сказати, чи як вони поривом таким, знаєте, поривом. Ми хочемо бути хрещені Духом Святим, все, я приходжу, я хочу. Вони просто якби чуть не вимагали, я кажу, да не я хрещу, а Господь хрестить вас, Дух Святий буде хрестити вас. Але ми знаємо, що апостоли молилися, вони клали руки, і тоді хрещення Духом Святим, і вони приймали хрещення Духом Святим, і слава Богу, вони горять, ті, хто приходять. Чому? Тому що ми справді отримали вогонь від Духа Святого. І коли ти знаходишся в багаті, коли ти знаходишся в багаті, ну, тобто в вогні Духа Святого, коли ти знаходишся в тілі, то все тіло горить. І тому, якщо навіть хтось хоче десь угаснути, то тут сюди він приходить і він далі запалюється, він звідси йде далі запалений. Навіть якщо десь підугасився, дивишся, сюди прийшов, ми поговорили, ми посвідчили, ми порозказували один одному. І що? І людина знову йде в силі і каже, я приходжу, я заряджаюся. Алілуя. Та ти заряжений. Дух Святий в тобі. Тому несіть цей вогонь, несіть. Нехай вогонь іде по світу. Господь дає кожному з нас. Прошу. Слава Господу. Коли Михайло почав говорити слово, думаю, бо я якраз перед цим хотів оце, і ну, бажаю всім прочитати Іоанна 17 глава, це як Ісус, як молився до батька. Коли Михайло говорив, думаю, мені чуть-чуть устав. Ну так, то я ну, поділюсь. Так, зачитаю. Ісус очі свої звів до неба і промовив. Прийшла, Отче, година, прослав Сина свого, щоб і Син твій прославив тебе, бо ти дав йому владу над тілом усяким, щоб він дав життя вічне усім їм, яких дав ти йому. Святий Отче, заховай в ім'я своє їх, яких дав ти мені, щоб як ми єдине були. Крім того, просто коли ми приймаємо Ісуса Христа в своє серце, то Він нам як відкриває. Бажаю я, Отче, щоб і ті, кого дав ти мені, там зо мною були, де знаходжуся я, щоб бачили славу мою, яку дав ти мені, бо ти полюбив мене перше закладен світу. Просто хотілося побажати і сказати просто, коли ми приймаємо Ісуса Христа як Спасителя свого, і Ісус Христос живе в нас, і будь ласка, не відтягуйте з цим. Дякую. Амінь. Я хочу спитатися тут людей, чи є хто потребує Ісуса ще? Так і чесно, от скажіть, я потребую Ісуса. Я вас нічого не буду рухати, чесно кажу теж. Просто є слово для вас. Хтось є, хто потребує. Я знаю, ну, не в тому, що дружина сказала щось, але я просто питаю, чи хтось є, хто потребує? Ви потребуєте Ісуса? Алілуя, ну Він у вас є. Я питаюся, чи ви потребуєте Ісуса? Ну, дивіться, я до чого хочу сказати. Бог дав мені зараз слово. Я вірю, що це слово безпосередньо до вас. Хоча я інколи думаю, що це слово до когось, і я вже так зарікся говорити десь. Просто чому? От, ну, ми всі розумні люди. Тут не сидять ні одного чоловіка. Є тут чоловік, якого закритий розум повністю, тобто який не розуміє, де він, не розуміє, що ложка їж суп, а вилкою їж м'ясо. Є хтось такий, хто не розуміє цього? Слава Богу. Значить, якщо людина розуміє це, то вона розуміє, що в неї зараз в житті є потреба. Якщо є потреба,
Якщо немає потреби, давайте, може, так скажемо, якщо у вас нема потреби зараз піти в гастроном або піти в якийсь магазин, щоб купити собі взуття, тому що у вас воно не порване і нормальне, і у вас його вистачає, то ви в магазин не підете. Ну, якщо у вас є потреба, йдіть до Господа. Якщо у вас є потреба, можливо, не ви страдаєте, не ви страждаєте. Можливо, страждає хтось ваш близький. У вас є потреба. Розумієте, все дуже просто в Ісуса. Я не можу підійти, хоча міг би підійти навіть з того знання, що я вже маю, хтось говорить так чи так. Я розумію, що у вас в очах зароджується віра. Я бачу це. Тут далеко йти не треба. Просто єдине, чому тягнути. От цьому розуміння в мене немає, здається. Хоча, відверто кажучи, я себе згадую, я теж тягнув. Я теж думав, я теж роздумував. За мене теж переживали мої близькі. Часто зараз і сьогодні близькі теж переживають за своїх близьких рідних, які ще не спасені, які не каялись ніколи, які не вірують, які живуть самі по собі. Але я просто взиваю до вашого розуму сьогодні. Бо лишень розумом ви можете прийняти. А чи в мене є потреба в Ісусі Христі? Якщо у вас є, кажу ще раз, потреба піти зараз і купити собі там світер, чи у вас є потреба купити пальто зараз, то ви підете і що? Ви будете ходити по магазинах шукати, можливо, ціну, можливо, колір, можливо, форму. Ну, ви будете ходити і шукати. То я питаюся у вас сьогодні, у вашого сумління, тобто у вашої душі. Я питаюся вас, тому що ви живі люди. У вас є потреба в Христі чи немає? А якщо є потреба, ви ж йдете купляти туфлі, коли вони порвуться? Йдете. Чому ви не хочете піти до Христа? Ну як можна простіше? Я вже не знаю. Я говорю, я просив Господа, кажу, Господи, ну як мені сказати? Як мені це пояснити? Якщо є потреба, невже ти будеш сидіти? Якщо в тебе є потреба піти в магазин, купити хліб, тому що ти голодний, ти хочеш хліба, чи купити масло, чи майонез, чи будемо казати якусь водичку, тому що спраглий ти йдеш по вулиці, ти ж зайдеш, якщо маєш потребу, туди. Невже у вас нема потреби Бога?